Всім привіт! Сьогодні останній день в нашому дорогому місті Віллінстон, в якому ми провели півтора місяця. Проработали, слава Богу, вчора об'єкт закінчили. Сьогодні катаємося зі Стасом. Стасом і напарник по кімнаті. В общем, завтра з утра в 4 утра виїжджаємо, то сьогодні виїхали в город. Це мій, кстати, перший виїзд в город. І це ми зараз усе катаємося. Я їду, нервничаю, звісно. Ось от парочок тут такий, ми остановились. Ось парк красивий. Ось дома. Вон там стоїть жук древній. Вообще, вон такі американські дома. Красота, звісно. Ми зараз трошки проїдемося по районам, поснімаємо на пам'ять. Американський городок, ну така красота, такі машини, дома, боже, куди там нам в Україні? Клас. А если знака стоп нема, то нам не надо останавливаться? Нет. Ну, притормозить может просто, посмотреть, чтоб никого не было. О, белка вон, бачишь, дорогу пробил? Да, а не, он не там видел. Прямо. Он сейчас с левой стороны, беля коричневого забора. Диви, видно тебе? Оно сидит. Бачишь, все? Ну все, прям беля дерева. А, вот, вижу. Ну, да. Ну ладно, на дорогу. Офигеть. Что это интересно? А как приближать, если что, нет? Нельзя. Нельзя? Ну, тут нема. Тут но фиксировано. Фокус на расстоянии. Mm. Следующим проволоку повернемо обратно, да? Воно який фордик стоїть синій. Сумаси. Клас. Це я сильно швидко рвану, так? Да. Можем вниз ще поїдемо. Так, можна.
Вон вагоны, что ли, стоят, да, впереди? Да. Уже. Это промзона уже, как раз. Хватит? А как его, на кнопку? На красную кнопочку. Муви вот это? Да. Мы сейчас в даунтауне, центр города. Покаталась трошки по этим, по районам, решили зайти в даунтаун. Тут такі тачки все. Chevy Silverado. Ой, красавчик. Це, в общем, так сказать, старий. Стас, у нас волк, идем сюда. Волк, тут волк, нема чоловічку, все йди, трошки сьогодні шатає тут сніг. Такий даунтаун. Центр по-нашому. Вілістан. Завтра вже поїдемо, будемо взагалі в якомусь селі. 300 кілометрів. Коротше, село там штук, не знаю, скільки там чоловік живе, дві вулиці. А ми будемо жити в місті, в якому що-то там 2 чи 5 тисяч чоловік. Ну, це у них город уже називається. Це у них, значить, афіши. А тут кінотеатр, мабуть. Хрен його знає. Дела, только что мы тут катались, ой, нас надо дивиться, в общем, не только слева, не только влево зеркало, а и вправо тоже, потому что справа может быть тоже машина, как сегодня, например, справа была машина, а, синий трак Ford 250. Що, погнали в другу сторону, бо там уже нема нічого дивитися. Там воно що-то дуже старе, древнє. Ладно, підемо в другу сторону.